Ситуація у Полтаві. Станом на 14-ту годину відомо про 41 загиблого та понад 180 поранених. Президент Зеленський повідомив подробиці удару росіян по тамтешньому інституту зв'язку та лікарні поруч. Раніше у телеграм-каналах з'явилося відео із місця події. За словами президента, це був удар двома балістичними ракетами. У Міноборони додали, що удар застав людей по дорозі до укриття. Балістика долітає до цілі за 2 хвилини. Одна із будівель інституту зруйнована, люди опинилися під завалами. Багатьох, каже президент, вдалося врятувати. Полтавська станція переливання крові зранку просила донорів усіх груп здати кров. Зараз пишуть, що крові достатньо. Наші співчуття родинам загиблих. Далі пряма мова президента. Дорогі українці, українки, отримав попередні доповіді щодо російського удару по Полтаві. За наявною зараз інформацією, 2 балістичні ракети, влучання по території учбового закладу і сусідньої лікарні. Була частково зруйнована одна з будівель інституту зв'язку. Люди опинились під завалами, багатьох вдалося врятувати, більш ніж 180 людей поранені. На жаль, багато загиблих. Станом на цей час відомо про 41 загиблого. Мої співчуття всім рідним та близьким. Я доручив провести повне та оперативне розслідування всіх обставин того, що сталося. Залучені всі необхідні служби до рятувальної операції. Я вдячний кожному і кожній, хто з перших хвилин після влучання допомагає людям, хто рятує життя. Обов'язково російська наволоч відповість за цей удар. Ми знову і знову кажемо усім у світі, хто має силу, щоб зупинити цей терор. Системи ППО і ракети до них потрібні в Україні, а не десь там на складі. Далекобійні удари, які можуть захистити від російського терору, необхідні зараз, а не колись потім. Кожен день зволікання – це, на жаль, загибель людей. Вічна пам'ять усім, чиї життя забрані Росією. Повертаємося до трагедії у Полтаві. 41 загиблий та понад 180 поранених станом на 14-ту годину. Це результат удару росіян 2 балістичними ракетами. Прилетіло у тамтешній інститут зв'язку та лікарню по сусідству. Міноборони кажуть, що після сигналу тривоги люди йшли в укриття, але не встигли, бо балістика долітає за лічені хвилини. Міністр внутрішніх справ повідомив, що врятувати вдалося 25 людей. 11-ох дістали з-під завалів. Поблизу місця влучання – житловий масив. У багатоповерхівках ударною хвилею повибивало скло, пошкоджені фасади. Поліція обходить квартири, рятувальники продовжують працювати на місці ракетного удару. Президент Зеленський, який повідомив деталі трагедії, у спеціальному зверненні доручив провести повне розслідування. Наш кореспондент нині в дорозі до Полтави вже у наступних випусках ТСН онлайн розкаже більше. Наші співчуття родинам загиблих, сил пораненим та їхнім рідним.